Знищення України від ворожої пропаганди та отруєної культури окупантів нашої землі та вбивць наших воїнів. Це одне з найголовніших завдань всіх справжніх патріотів України. Слава нації! Україна! Маринограда! Мариновича! Заграда! Мариновича! Заграда! Ви Ідіть, я тут. Ідіть на лісі. Останній завод, пожалуйста. На машині ми оставимо по одній. Thank you.